Жителька Кам'янки-Дніпровської Олександра разом з двома дітьми перебуває на обстеженні в Запорізькому обласному протитуберкульозному клінічному диспансері вже близько 3 місяців. Вдома залишився її 8-річний син. За словами жінки, хлопчик здоровий, навчається дистанційно, адже до школи його не пускають батьки інших школярів. А доньку Олександри лікарям так і не вдалося врятувати. Нам назначили аналізи, ми їх зробили. Нам сказали, що нирки дають головний біль, через це піднімається тиск. Прописали пити ліки. Ми пропили одні ліки, у нас більш-менш стало все нормально. Пішли знову до лікарні, щоб нам видали довідку. Нам сказали, треба пропити інші ліки для нирок. Ми їх почали пити, їй стало через 3 дні зовсім зле. Ми побігли в лікарню, її звідти в дитяче відділення відправили на обстеження і все. Один лікар побачив у неї менінгіт, а як прийшли в дитяче відділення, в неї побачили отруєння, медикаментозне. Нас відправили у реанімацію. В реанімації ми там пробули майже добу. На наступний день дитина сама ніжками пішла на рентген. Це в Кам'янці-Дніпровській. Зробили ми рентген, нам сказали збирати речі та їхати в дитяче відділення. В нас тоді не було температури та блювоти. Дитина попросила їсти, і рівно за 2-2,5 години їй стало зле. Після крапельниці нас знову відправили в реанімацію, а звідти ввечері вже відправили на Запоріжжя. І у Запоріжжі почали робити обстеження, але нам сказали, що ми втратили саме цей тиждень, що ми були у лікарнях. Вони намагались зняти набряк, але було вже пізно. Виходить, менінгіт у неї переріс. У неї вийшов туберкульозний менінгіт. Запорізька область лідирує по дитячій захворюваності на туберкульоз в Україні, каже завідуюча дитячим відділенням обласного протитуберкульозного клінічного диспансеру Людмила Чернишова. Показатель наш в 3-4 рази. Наш показник у 3-4 рази перевищує український. На сьогодні у нас 62 дитини, які знаходяться у відділенні на стаціонарному лікуванні. На жаль, ми одне відділення в області, тобто немає жодних варіантів. Ні у Бердянську, ні в Мелітополі, ні у Токмаку дитячі ліжка ніколи не були передбачені. І тим більше в умовах реформи не будуть передбачені і зараз. Ми дуже уважно та детально обстежуємо дітей, які проживають в осередках туберкульозної інфекції. Якщо є хворий у оточенні, ми беремо на облік всіх дітей і обстежуємо їх, включаючи сучасні методи діагностики. На цих кадрах ви бачите обласний протитуберкульозний санаторій. Попри те, що за офіційною статистикою цього року в Запорізькій області вперше за 8 років зафіксовані 2 дитячих смерті внаслідок захворюваності на туберкульоз, в рамках оптимізації медичних закладів має відбутися скорочення мережі протитуберкульозних диспансерів. У Запоріжжі планують ліквідувати єдиний дитячий протитуберкульозний санаторій. Відповідний проєкт рішення про припинення діяльності комунального закладу Запорізького обласного дитячого протитуберкульозного санаторію шляхом перетворення комунальне некомерційне підприємство опубліковане на сайті Запорізької обласної ради. Нещодавно в рамках програми надання гуманітарної допомоги Україні німецька організація ГІС відремонтувала в санаторії 9 класних кімнат. Проте, за словами Вікторії Заїкіної, для його повноцінного функціонування не вистачає 7 мільйонів гривень на рік. Дітей досі немає, тому що ми не можемо відкритись через відсутність фінансування. Відкриття планувалося на початку року. Ми вже повністю були готові. У зв'язку з реорганізацією охорони здоров'я не закладені кошти у повному обсязі до кінця року. У нас виділили лише на 1-й квартал. А до кінця року, оскільки ми не надаємо жодних послуг, за які йдуть якісь гроші з держави через НСЗУ, тому ми не отримали фінансування. В обласному бюджеті затверджено лише на 1-й квартал. Утримання будівлі входить заробітна плата. На комунальні видалено у повному обсязі до кінця року, але на утримання діток, на медикаменти та на харчування не передбачено ні копійки. За словами першого заступника голови Запорізької облдержадміністрації Івана Федорова, в області простежується недофінансування медичної галузі більш ніж на 187 мільйонів гривень. Маємо дочекатися виділення субвенції на покриття дефіциту всієї медичної галузі, зазначив посадовець. Що стосується самого функціонування дитячого санаторію, коли я казав про схему оптимізації протитуберкульозної служби Запорізької області і тієї схеми, котра буде коштувати бюджет 88 мільйонів гривень, оптимальною, яку ми зараз бачимо, з тих реалів, в котрих ми ходимо, звичайно, в ній є такий підрозділ, як Запорізький обласний дитячий протитуберкульозний санаторій. Тому ми будемо прагнути зберегти його як структуру і в найкоротший термін запустити цю будівлю. Я сподіваюся, що ми все ж таки вирішимо це питання за рахунок отримання додаткової субвенції медичної на функціонування цих специфічних закладів. І після цього ми зможемо дофінансувати в тому числі і цей санаторій. Але ж за рахунок виділення коштів з резервного фонду або з обласного бюджету ми не вирішимо це питання комплексно, тому що ми можемо запустити
обласний дитячий протитуберкульозний санаторій, але закрити стаціонари в Мелітополі і в Запоріжжі. Заборонити закриття туберкульозних диспансерів, скорочення чисельності місць в обласному протитуберкульозному диспансері в місті Запоріжжя. Таку петицію від 5 лютого створили 20 громадських організацій Запорізької області. Станом на 18 годину 25 лютого вона набрала 735 голосів з 25 тисяч необхідних. Також українські лікарі створили петицію до президента щодо недопущення руйнування фтизіатричної галузі України. З 24 січня вона зібрала вже понад 18 тисяч голосів з 25 необхідних. Анастасія Шевченко, Наталя Зворигіна, Олег Стригунов, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.